Ох, цей момент. Ох, цей момент. Ось вам! Ось вам! Ті, кого нема на Євробаченні! І я сподіваюся, ніколи більше не буде! Весь світ з Україною! Україна! Це наша перша перемога! Перед тою перемогою, яку ми всі так чекаємо з вами! І вона буде! Це лише перший крок до неї! Ми перемагаємо на музичному фронті, переможемо і на тому самому фронті. Збройні сили України, ця перемога для вас, для кожного, хто сьогодні боронить нашу країну. Україна! Як же це важливо зараз для нас, друзі? Не стримуйте емоцій. Хочете плакати, плачте. Хочете стрибати, стрибайте. Ось цей момент.